Ну, я щаслива, що я побувала. І зразу скажу, що як експерт Шевченківського комітету, то я буду говорити про те, що цей фільм заслуговує як витвір візуального мистецтва. Якщо у нас там є така категорія, мені казали, що є, то будемо пропонувати. Я особисто буду пропонувати, тому що чому? Багато і про Майдани, і про війну, і про революції наші, про все. Дуже багато матеріалу, дуже багато фільмів. Але так, як це зроблено, як доречно, як впливово, як людину збирає. Збирає на волю, надію, на справу, яку ти можеш зробити, нехай маленьку, але ти маєш, повинен її зробити. Оце, мені здається, найважливіше, чого добивалися митці і що відбувається. Я бачила, як Марія Матіос вийшла заплакана. Я в таких ситуаціях, коли так багато на мене звалюється і враження, переживань, я кам'янію. Але це не таке не сталий стан, я камінь, а я збираюся. Я вдячна. Просто дуже-дуже вдячна за те, що я пережила, знаходячись тут, за те, що я подумала, за те, що я ще подумаю. Багато-багато разів буду повертатися до того враження, яке справив до мене цей фільм. І тим, хто задумав, я дуже-дуже уважно читала тут команда. Тут мої рідні і знайомі мені люди, і Наташа Хазан як продюсер, і Женя Титаренко як режисер. Вони мені рідні люди, ми багато спілкуємося, багато говоримо, багато про що думаємо.